куст, не щуток, знає, що таке паводок і як боротися із надзвичайними ситуаціями природного характеру. На щастя, цього разу лихо оминуло місто. Часткові підтоплення хоч і спостерігалися, але не завдали значної шкоди. Куст потерпав від повеней не один раз. Проведено будівництво захисної дамби – це від хустиця, який відведений у річку Ріка, де понижено рівень порядку 3,5 метри і води, який не підпирає вже через хустець місто Куст. Тобто, в свою чергу, зараз ці наслідки негоди вже не дали негативного результату для міста Куста. Тобто, підтоплених районів серйозно не було. Річка Хустець, яка протікає через усе місто, у негоду найбільше дошкуляє тим хустянам, які живуть поблизу водойми у верхній її частині. Тобто до мосту, що знаходиться біля відділку поліції і паркової зони. Саме там зафіксували певні проблеми. Обстежили цю ділянку хустеця. Відповідно, було прийнято рішення провести підривні роботи, щоб лід, в свою чергу, нормально міг пройти уже по всім ділянкам хустиця. Були залучені піротехнічна група аварійно-рятувального загону спеціального призначення обласного управління ДСНС. Підвищення рівня води у річках, у тому числі і у Хустці, винесли на береги купу мотлуху. Вода спала, а сміття залишилося. Чимала кількість снігу, яка випала за перші два зимові місяці, а після дощі та підвищення температури і спричинили потужні льодоходи на річках краю. Місцеві називають це вражаюче природне явище «Турлаш». Що стосується середмістя, то тут ситуація наступна. У минулому році нам вдалося промити цілий ряд лівнєвих каналізаційних споруд, тобто усі дощові каналізаційні мережі у нас промиті. Дуже серйозні кошти було виділено із міського бюджету, але знову таки це результат того, що всі лівньовки по місту Хусту у нас працювали нормально. Разом з тим спрацювали наші комунальщики. Наразі у Хусті ситуація стабільна, проблеми були, але наслідків як таких по собі вони не залишили. Принаймні так запевняє влада міста.